Чин похорону загиблого в російсько-українській війні Сергія Короля відбувається в храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Тернополі. Поблизу церкви зібралися побратими Сергія. Він був командиром роти 105-ї бригади тероборони. Він любі випадки, які були в нас на службі, ну, звичайно, я говорю про коли якісь обстріли чи поранених, то ще якісь питання, він завжди прибігав перший. В нього не було ніяких ні, не можу, не хочу, не розумію. Там, ну, він завжди був. Він завжди, кожен з нас, хто прослужив з ним, може тільки відгукнутися позитивно. Це людина щира, людина правдива, людина, яка вела за собою людей, які ми йшли за ним, тому що він завжди був попереду. Сергій Король один з перших пішов до війська, коли розпочалася повномасштабна війна, розповів його побратим Василь на псевдоінженер. Якщо взяти так по правді, то на ньому все й трималося. Він знав, як з людьми говорити, він знав, як з людьми поводитись, він знав, як, ну, як підбадьорити, як завести людей, як організувати все. Дійсно, це була людина з великої букви. На Миколинецькому кладовищі труну бійця огорнули прапором України. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, та завжди був готовий брати на себе усю повноту командирської відповідальності в будь-яких умовах обстановки. Користувався авторитетом серед побратимів, які говорили, що він був із командирів, які не відправляли хлопців вперед, а віддавали команду за мною, ідучи попереду. Але 24 лютого 2023 року вірні військові присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Масютівка Харківської області, загинув за нашу батьківщину. Поховали 52-річного Сергія Короля на Алеї Героїв Миколинецького кладовища в Тернополі. У бійця залишилися батько та сестра. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини. Тернопіль.